«Поверніть героїв додому». У Хмельницькому вкотре відбулась безстрокова акція на підтримку українських військовополонених. Навчання поза віком. Як стати слухачем університету третього віку та на які факультети вступити? Осколкові поранення та 6 контузій. Як Кадиров з Хмельниччини боронить Україну? О півдні в середмісті Хмельницького збираються люди на акцію «Поверніть героїв додому». Вітаються, обіймаються, розгортають плакати, прапори та співають український славень. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Серед учасників – мати полоненого військового медика 23-річного Павла Тетяна Крачан. Вона приїжджає в Хмельницький зі Старої Ушиці Кам'янець-Подільського району і не пропустила, каже, ще жодної акції від серпня, коли їх започаткували. Прийшов пекло, Азовсталі, ну всі ці дні. Далі 16 травня вийшов з побратимами Азовсталі, далі Оленівка, Горизвісна, а далі ми нічого не знаємо. В серпні місяці була його остання смс-ка і все. Учасники акції колоною йшли Проскурівською та скандували «Поверніть героїв додому». Поверніть героїв додому! Інформація про загальну кількість, вона в середньому сягає 2000 людей, які ще знаходяться в полоні. Більше 20 – це хмельничани і жителі Хмельницької області, жінки і чоловіки, яких ми все-таки ще чекаємо. Цього разу на акцію зібралися 40 людей. Це родичі військовополонених, волонтери, громадські діячі. Волонтерка Хмельницького центру здорової молоді Лілія Олійник розповідає, на акцію приходить щотижня. Для нас це дуже важливо підтримати їх зараз, адже і у нашому центрі реабілітаційному також знаходиться багато військових. І, на жаль, страшно дивитися і чути їхні розповіді, адже вони також є учасниками і у Азові, і у гарячих точках, у прифронтових різних зонах. За словами Лесі Стебло, акції тривають годину часу. Це година часу, яка присвячується родинам, які чекають військовополонених додому. Це не біль однієї сім'ї, а що це насправді трагедія всього нашого народу. І тому, допоки кожен не буде повернений додому, ми будемо виходити, скільки в нас буде сил. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. У бою з російськими окупантами загинув старший лейтенант з Шепетівського району Дмитро Федорчук. Хлопець 1999 року народження. Цю інформацію підтвердили у Славутській міській раді. Громадське прощання із загиблим розпочнеться 29 жовтня у міському палаці культури, орієнтовно о 13:30. Поховання героя відбудеться на новому кладовищі. З понеділка хмельничани зможуть отримати графіки погодинних відключень електроенергії в пікові часи. Але стабільності та 100% достовірності таких відключень влада гарантувати не може. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Тому що спрогнозувати їх на 100% неможливо. Як відбувається відключення? Диспетчер обленерго отримує від диспетчера Укренерго повідомлення про те, що він має зменшити напругу на, мовно кажучи, 10 мегаватт, 20 мегаватт, 30 мегаватт, 50 мегаватт. Ніхто не знає, скільки в конкретний час треба зменшити навантаження. І виходячи вже з цього, він ухвалює рішення. На те, щоб ухвалити рішення, в нього є 10-15 хвилин. Якщо він це рішення не ухвалить, то ляже система, зруйнується обладнання, воно погорить, все. І тому він робить це оперативно і швидко. При цьому він має відімкнути так, щоб не відімкнути критичну інфраструктуру. Бачачи, яке навантаження на ту ТПшку в конкретно взяту годину, він і ухвалює рішення. Наталія Блажук записує до зошита слова італійською. Жінка більше 40 років відпрацювала фармацевтом і розповіла, завжди мала хист до вивчення мов. Коли вийшла на пенсію, вирішила надолужити знання, до цього її також спонукали рідні. Життя в дітей так склалося, що вони уїхали за кордон. Для того, щоб я з ними могла спілкуватися, внучка ходить в 6 клас Неапольської італійської школи. Мені стало трошечки стидно, що я не можу з нею спілкуватися. На столі Наталії Блажук кілька зошитів. Один із них, розкреслений кольоровими маркерами, розповіла подарунок від онуки. Коли я задумала йти на курси італійської мови, мені внучка переслала шпаргалку. Вона розукрасила це все для того, щоб людина, яка на пенсії, могла орієнтуватися скоріше і геть перевод мені дала.
Аби вільно спілкуватися з друзями, які живуть за кордоном, прийшов на лекцію з італійської мови Сергій Красюк. В Європі норма для більшості людей знати мінімум 4 мови. Будь-яка європейська домогосподарка спілкується вільно мінімум 4 мовами. А я подумав, а чим я хуже? Італійську мову в університеті третього віку, що працює на базі Хмельницького міського терцентру соцобслуговування, викладає Лія Березюк. Сеньора Лія, сі подіри. За освітою жінка – математик-програміст. Досконало розповіла, знає італійську, бо займалася з викладачами і самостійно, а ще жила в Італії і спілкувалася з носіями мови. Я завжди стояла біля, або за кафедрою, або біля дошки і це все робила. Да, у мене і голос поставлений, і все останнє, ви розумієте? Я це все можу робити. Я прийшла у нас в центр і кажу, вас немає італійської мови, вас ніхто не веде, а можливо є такі студенти майбутні, які б хотіли її знати. На лекціях Лія Березюк використовує різні форми і методи навчання. За один курс, розповіла, планує підготувати слухачів до вільного спілкування італійською. Далі поглиблюватиме їхні знання. Не забуває викладачка і про домашнє завдання. Все те, що ми проробляємо на лекції, все те вони мусять вивчити. Може так трошки, кожен вечір, по чуть-чуть. Трошки-трошки, за якимось там справами. Ні, ви знаєте, за якимось справами, де працюють руки, голова завжди вільна. Вчимо «бонджорно», «пчао». Разом з італійською мовою в університеті третього віку, який розпочав навчальний рік, безкоштовно можна опанувати ще 23 науки людям з інвалідністю, пенсіонерам і внутрішньопереміщеним особам пенсійного віку. За словами завідувача відділення Хмельницького терцентру соцобслуговування Олександра Ковальчука, нині там навчаються близько 400 містян. Самі популярні факультети – це у нас основи володіння оргтехнікою, тобто комп'ютери, як ми називаємо їх, та основи володіння смартфонами. Зараз люди дуже сильно потребують, скажімо так, навичок з мобільними телефонами. Набір до університету третього віку триває. Також, каже Олександр Ковальчук, там шукають ще викладача основ володіння оргтехнікою. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. З початку повномасштабного російського вторгнення Вадим Кадиров воює в Хмельницькій бригаді територіальної оборони. Військовий – це людина, яка от, вона закрила очі, але вона не спить. Мати українка, батько казанський татарин, розповідає Вадим. Каже, звідси таке прізвище. Чоловік вважає себе українцем. Всі кажуть, що от це чеченське. Це взагалі східна фамілія. Дуже багато є таджиків, узбеків, киргізів з такими фаміліями, татари з фамілією Кадиров. Це азіатська фамілія, оце так само, як типу, російська Іванов. В мене це з кров'ю, можна сказати, матері, воно зайшло, це і мова, і це все, тобто, і культура українська. Тобто, ми себе вважаємо, от я, брат, ми себе вважаємо українцями. З Майданом разом з побратимами хотів поїхати в Крим, говорить Вадим Кадиров. Розсудливість перемогла, тому що що ми могли зробити беззбройні проти збройних формувань Російської Федерації. То потім почалися ці відбуватися события на Донбасі, і вже почалося створювання добровольчих батальйонів. І от добровольчий батальйон був створений «Київ-2», в який я зразу, можна сказати. За словами Вадима Кадирова, довелося побувати по всій лінії зіткнення у Донецькій, Луганській областях. Ми були і в Гірському, ці всі міста, які зараз вже захоплені, і в Попасні, і звільняли Дебальцево, потім перейшли на Луганську область, це було Чернухино. Як мене колись спиталися, каже, де ти був на Донбасі, я сказав, краще спитатися, де я не був. Найважче переживати втрати побратимів, розповідає Вадим Кадиров. Все інше – рутина. Побратим, позивний в нього був 17-й, Сережа. І ми утром ще пили з ним каву, ділили ту шоколадку на капоті, і тут вони їдуть на виїзд. І тут буквально там час, година пройшла, і все, Сережа загинув. І це дуже тяжко, оце тяжко осознавати. У квітні місяці поблизу села Довгенькі підрозділ Вадима, розповідає боєць, змінив 95-ту десантно-штурмову бригаду. Тоді батальйон тероборони набув першого бойового досвіду, говорить Вадим Кадиров. Батальйон зараз вже збився, вже превратився, не превратився, а зробився єдиним цілим організмом, а не так, як ми тоді заходили в квітні місяці. Тобто люди різношерстні, там у нас були і адвокати, і програмісти, Гусаровка, Нова Гусаровка, Щуровка, В тих боях, батальйон приймав участь в боях по звільненню міста Балаклея. У стрілецьких ротах втрати були найбільшими, каже Вадим. Ми займали лінію від села Довгенько до села Богородичне.
Тобто і в нас там от були в стрілецьких ротах самі великі втрати. Ну, втрати були не із-за того, що люди були не готові, ну, я так скажу. На той момент противник був сильніший. Вадим розповідає, усі, кого брали в полон, зомбовані пропагандою. Це от вічна боротьба українського народу з цією ордою. І ми їх брали полонених в полон і спілкувалися з ними. Ну, там настільки та пропаганда, там настільки ті мозги закручені, що ну, вони не мають поняття, взагалі, що робиться в світі. За словами Вадима Кадирова, після лікування у військовому шпиталі повернеться у свій підрозділ, що воює на південному напрямку. Каже, воює разом з рідним братом 45-річним Романом Кадировим. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному. Хмельницький. Вернісаж театрального художника Михайла Ніколаєва у Хмельницькому обласному художньому музеї було заплановано ще на березень 2022 року. Завадило цьому російське повномасштабне вторгнення в Україну. Поштовхом для відкриття виставки зараз став один з музейних заходів на підтримку ЗСУ, розповідає дружина художника. Після того, як тут був аукціон продаж робіт і його роботу купили на аукціоні, і ці гроші пішли на потреби ЗСУ. Це для нього був таке піднесення, і він каже, все, робимо і зразу продаємо. І всі кошти на ЗСУ. Каже, це дуже велике задоволення знати, якщо копійка пішла там на бронежилет, на патрон, на каску. Живопис, ескізи, макети. На ретроспективній виставці 70 робіт різного періоду, починаючи від 80-х років минулого століття і до 2021 року. Я не відділяю живопись від театру. В общем, театр переходит в живопись, живопись переходит в театр. Театр кукол, это, я считаю, что для художника это самое интересное место. Виставка має назву «Уся справа в капелюсі». Та капелюхів ні у виставковій залі, ні на самому художнику відвідувачі не побачили. Митець каже, капелюх для нього – це радше символ завершення творчого циклу, яких за 35-річну діяльність головного художника у Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок-дивень» було безліч. Капелюхи – це є вся справа в капелюсі. И справа в капелюсе. То есть уже как бы, может быть, она уже закончена. В основном это, конечно, не касается живописи, это больше касается театра, потому что если ты делаешь спектакль, он занимает иногда полгода, иногда и год ты делаешь выставу. И то есть ты одеваешь эту шляпу, ты эту шляпу носишь год, потом меняешь шляпу, делаешь новый спектакль. За словами кураторки виставки Антоніни Мельничук, Михайло з дитинства мріяв бути військовим, став всесвітньо відомим театральним художником. Філософ від мистецтва частину своїх робіт виставив на продаж, аби допомогти військовим придбати дрони. Його картини можна купити, відвідавши виставку. Вона працюватиме до 10 грудня. Біля кожної роботи знаходяться етикетки. Роботи, які продаються, мають відповідний напис. За цю роботу можна придбати на потреби ЗСУ. Там стоїть ціна. Музей коштів не отримує, як і художник. Всі кошти відразу йдуть на рахунок волонтерської організації, яка купує дрони. Відвідувач виставки Олександр обирає картину. Хлопець хоче зробити свій внесок у закупівлю дронів. На мою думку, дуже сильні роботи. Ну, тут є що подивитися, і дуже важлива місія цієї виставки, що допомагають нашим Збройним силам. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.